надійний, але доступний, компактний, але просторий, класичний, але комфортний. Це Citroën C Elise. Надійний седан, просторий салон. Citroën UA. Citroën. Ти чув? У Продекор у ціно. Для ванної кімнати. Якщо ремонт, то з Продекор. Вулиця Перемоги 1. Продекор. Любий, вибач, я на рибалку до Ocean Plaza. Там Кіцю. Акція діє 24 листопада цього року в ТРЦ у Шанта. Від 50 тисяч гривень. Розкішні опції, повний привід. Система м'якого гібриду в комплектації преміум. Geely Atlas Pro. Твій сезон вигоди. Подробиці на сайті Geely in UA. Володіє на автомобілі Geely Atlas Pro 2022 року випуску. Тут гранд автомобілів. Сімейний альбом під охороною. А охорона і безпека – це ОІП. Замовляй охорону на OIP.com.ua. Не вистачає тепла, але кота заводити – це занадто відповідально? Спробуй гарячі набої KFC. Пунш смородина. На базилік, чай, апельсин, м'ята та прям. А я не чекаю. Я порівнюю ціни всіх магазинів на Hotline.ua. Ціни, на які ви чекали? Завітайте до Half Price. Перший магазин Half Price з оригінальними товарами від тисячі світових брендів за унікальними цінами. Осінні та зимові новинки, а також подарунки для близьких чекають на вас у жіночому, чоловічому, дитячому відділах. Товари для дому, спортивний одяг та товари для тварин у Half Price. Пальта, куртки, джемпери, кардигани, шапки, шарфи та багато іншого ви знайдете у Half Price в ТРЦ Республіка Парк. Half Price. Серцево-судинні захворювання – одна з найпоширеніших причин смертності у світі. Інсульту та інфаркту можна запобігти. Контролюйте тиск, слідкуйте за рівнем цукру, холестерином крові та вагою. Регулярно приймайте призначені ліки. Пройдіть діагностику. Звертайтесь до клініко-діагностичних центрів столиці в кабінети раннього виявлення захворювань. При різкому погіршенні стану телефонуйте 103. Дзвінки в межах України безкоштовні. Реклама. Hit FM. San Francisco.